Водії сімейних амбулаторій вивчають, що під капотом у нових автомобілів. Та ще треба читати, нам ще не давали. Як вивчимо, тоді розкажемо. Медики 27 амбулаторій сімейної медицини Хмельниччини сьогодні заберуть свої нові медичні службові машини. Це Рено вартістю 580 тисяч гривень кожна. І ці гроші надійшли з державного бюджету за програмою «Доступна медицина». Водій Віталій Марчук з лісових Гринівців Хмельницького району каже, автомобіль на дизельному пальному економний, з підвищеною прохідністю і від попереднього «Опеля» вигідно відрізняється. Для сільської місцевості то дуже добре. Перевідна, що можна скрізь під'їхати до будь-якої хати, до будь-якої людини можна під'їхати. Бо вже на тій машині то ми не могли там ні їхати нікуди, а на всі то вже під'їхали. Єдине, що турбує водія, новою автівкою неможливо транспортувати хворих. На цій машині сімейний лікар може приїхати на виклик, планове обстеження, профілактичне обстеження. А якщо потрібно довести хворого до стаціонару в район або в обласний заклад, для цього є машини в центрі періодно-медико-санітарної допомоги або екстрена медична допомога. Лікар-терапевт лісово-гринівецької амбулаторії Раїса Макутра каже, сільським медикам, які мають пацієнтів у кількох селах, транспорт необхідний. Транспорт – це дуже добре. Лікар без транспорта, тим більше, що в мене 6 сіл, і без транспорта це просто неможливо добратися. Це амбулаторія сімейної медицини в лісових Гринівцях Хмельницького району. Тут з 1978 року і дотепер працює Раїса Макутра. Декларації з неї підписали 1400 жителів ОТГ з 6 сіл. Лікарка щодня приймає пацієнтів в амбулаторії. Який день? От був такий, епідемія була, то було і 20 чоловік, і 10 може бути. Лікарка каже, пацієнти викликають її і в вихідні, а раніше і вночі. Вночі рідко буває, рідко зараз. Зв'язку з цією, що швидка виїжджає, рідко буває. Раніше часто. Коли я прийшла сюди працювати, ще молода була, то дуже часто. І на Новий рік пам'ятаю, колись в новорічну ніч. Поряд зі старим приміщенням будується нова амбулаторія сімейної медицини. Раїса Яківна каже, працювати там не планує. Нову амбулаторію будують місяць, каже сільський голова. Зведення просувається швидко. За словами Віталія Гралюка, відкрити заклад планують в першому кварталі. Має бути сімейний лікар, має з житлом. Вартість проєкту 6 мільйонів 800 тисяч, 10% фінансується з бюджету нашої громади. За програмою «Доступна медицина», каже консультант з комунікації проєкту «Пульс» Асоціації міст України Анна Сіра, наприкінці 2018 або на початку цього року почали будувати нові амбулаторії в 27 селах і селищах області. Будівництво дуже активно ведеться наразі у Городоцькому районі, в Городоцькій міській об'єднаній територіальній громаді, в Волочиській селищній громаді, а також в селах в Кам'янець-Подільському районі. Тобто практично по всіх об'єктах вже розпочаті роботи, ведеться активне будівництво і планується їхня здача вже в цьому році. Хто прийде працювати в лісові Гринівці, кандидатуру мають визначити в ПМСД. Директор обласного департаменту охорони здоров'я каже, умови для роботи сімейним лікарям є. Сьогодні наші сімейні лікарі заробляють не 4-5 тисяч, а середня зарплата вийшла 15 тисяч по області. Це значний прорив. За його словами, в першому кварталі мають відкрити 8 амбулаторій, решту – в другому та третьому кварталах цього року. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини «Поділля Центр».